Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. І з Дмитром Золотухіним, очільником Інституту постінформаційного суспільства, будемо говорити про тему вагнерівців, яка цього тижня пекуча. Офіційна версія того, що відбулося, полягає в тому, що деякий воєнкор, вони називають себе воєнними кореспондентами, воєнкор, він там був, побачив Євгена Пригожина, який з кимось там тусить, щось комусь вручає, і сфотографував це дійство. І досить випадково на цю фотографію потрапила табличка, на якій було написано адресу. Табличка висіла на будинку, і відповідно по цій табличці було встановлено геолокацію цього місця, де перебував Євгеній Пригожин. Це, власне, інвестор і засновник групи Вагнера і фінансист її. І туди поцілили, власне, якимось боєприпасом, про який мені невідомо, що стало причиною смерті декількох орків, і казали, що було поранено Пригожина самого або і вбито. Пізніше ця інформація не підтвердилася. Зараз інформації про Пригожина немає, що з ним і що з ним відбувається. Однак сама подія викликала досить серйозний резонанс і перемовини всередині російського інформаційного простору, в тому числі в контексті того, що нібито Пригожина зливають, нібито він його послугах більше не нуждаються, не хочуть вже його бачити на чолі власне цієї групи Вагнера, оскільки жодної користі від неї немає, окрім м'яса, які вони набирають за гроші, які проходять через Пригожина. Ну і, власне, зараз несеться, в тому числі, дискусія про те, чи дійсно це політичне таке рішення про те, що Пригожин буде потрошечку відсуватися від цієї кормушки Міністерства оборони, чи це просто ситуативно так сталося, що він потрапив під вогонь саме через, ну, скажімо так, щасливу помилку одного з воєнкорів. До слова, керівник Головного управління розвідки України Кирило Буданов, він виписав іменну подяку цьому воєнкору на прізвище Середа чи Середа. І, власне, пан Кирило Буданов подякував за надану розвідувальну інформацію стосовно місця перебування Пригожина на території України. Під час моменту удару Пригожин таки був всередині чи ні? Чи це такий міф зараз? Не можна ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію, на превеликий жаль. Єдине джерело, яке ми маємо, це телеграм-канали, яким я не довіряю і всім рекомендую не використовувати як джерело. Є ймовірність, що він там перебував, є ймовірність, що його було або поранено, або, може, важко поранено, але підтвердження цієї інформації на даний момент немає. А ймовірність, що він вже відкинувся, є така? Думаю, що є, тому що, власне, навіть якщо б це реально сталося і не випускали все одно цю інформацію на широку аудиторію. Але, повторюся, все це ми знаємо тільки з відгоміну, власне, цих дискусій в анонімних джерелах, які не є достовірним джерелом інформації. Що саме прилетіло, ми теж поки що не знаємо? Ні. Ну, можливо, є інформація, я просто з нею не знаю. Гаразд. Чи такі історії, можливо, будуть якось вагнерівці відлякувати вступати так, в ці приватні армії? Як гадаєте? Я не думаю взагалі, що це якимось чином пов'язано з втратами групи Вагнера. За тими даними, які я бачив, з якими я знайомився, загальна чисельність орків, які пройшли через групу Вагнера, складає близько 7-8 тисяч чоловік. Ця інформація була актуальною, здається, на момент 2020 року. Не виключено, що ця цифра на даний момент подвоїлася. Із цих людей приблизно 60-70% вже 200, і це відбувається, власне, методично і регулярно з 2014 року, коли, власне, група була сформована. Величезні втрати група понесла в Лівії, в Сирії. В Сирії найбільші, зокрема, через бій з Збройними силами Сполучених Штатів Америки під Дейр-ез-Зором. І, власне, ну,
кількість загиблих найманців групи Вагнера йде реально на тисячі. Тобто це тисячі неврахованих Міністерством оборони Росії, громадян Росії, які загинули під час перебування, незаконного перебування в місцях проведення бойових дій. Ви сказали про те, що загинуло внаслідок удару по Попасній і по штабу вагнерівців декілька орків, так? А пан Гайдай, глава Луганської цивільної адміністрації, говорив про сотню. Скільки все-таки цих жертв? Я не знаю. Я, на превеликий жаль, не бачив цієї інформації, не можу вам відповісти точно, скільки було. Окей. Дивіться, я, умовно кажучи, людина, яка взагалі нічого не знає, крім Вагнера, крім того, умовно, що це композитор, так? Розкажіть для людини, яка нічогісінько не знає, хто такі вагнерівці, що це за армія? Для цього треба йти в історію. І казати про те, що історія почалася десь в районі 2006-2008 року. Цей період дуже, власне, популярною темою була боротьба з піратством Сомалійського рогу. Якщо пам'ятаєте, це історія з захопленням українського суховантажу «Фаїна», великою чисельністю суден, які там були захоплені. І саме, власне, в той час з'явилася така популярна адженда. Всі говорили про наявність на суднах приватної охорони зі зброєю і, власне, говорили про те, що це величезні можливості для ринку приватних військових компаній. На той час, власне, займали весь ринок світовий приватних військових компаній, юридичні особи, зареєстровані в Сполучених Штатах, в Великій Британії, на Кіпрі, на Мальті. Тобто, здебільшого, це були британські і американські компанії, найпопулярнішою з яких була так звана Blackwater, яка пізніше стала називатися Z-Academy. Її засновником був Ерік Прінс, який пізніше нам відомий по сумнозвісному кейсу з спробами купити українську Motor Січ. Ерік Прінс – це, власне, підприємець американський, який сюди приїжджав і працював над тим, в тому числі, щоб купувати тут активи і безпосередньо мав відношення до ситуації з Motor Січ. Так от цей Ерік Прінс, він є контрактором, в тому числі, спецслужб Сполучених Штатів Америки і є засновником найбільш популярної, я думаю, в світі, найбільш знаної компанії, яка так і називається приватна військова компанія, спочатку Blackwater, потім Z-Academy. Ця сама приватна військова компанія, вона стала фігурантом величезного скандалу. Люди, які там працювали, вони втрапили в таку ситуацію, коли вони відкрили вогонь по цивільним людям в Іраці. І саме тому вони були потім арештовані, засуджені в Сполучених Штатах, і потім Дональд Трамп одним з останніх своїх указів, як президент, їх звільнив з під варти, тобто подарував їм помилування, незважаючи на те, що дійсно була виведена вина стосовно вбивства цивільних в Іраці. І ось саме в той час в Росії також з'явилася дуже широка адженда. Вони казали, ну чого, дивіться, ось у американців вже ж є приватні військові компанії, а чого це в нас немає? І я дуже добре пам'ятаю, коли на стику 2009-2010 років почало з'являтися величезна кількість структур, які декларували, що вони є приватними військовими компаніями на території Росії. Справа в тому, що на території Росії ніколи не існувало законодавства, і досі його немає, яке б якимось чином обумовлювало цю діяльність. Натомість є така форма роботи, як частне охранне підприємство, ЧОП. Так от всі організації, які в Росії так чи інше зареєстровані, вони носять саме в характер ЧОП. Всі інші юридичні особи, які знаходяться за межами Росії, можуть себе називати приватні військові компанії. Вони можуть існувати, наприклад, в країнах Середземномор'я, в Африці, в Тихоокеанському, Азійському регіоні і так далі. Але по факту жодної приватної військової компанії до цього моменту в Росії не існує. Саме тому я всім підкреслюю, що називати Вагнер, групу Вагнера приватною військовою компанією неправильно, тому що жодної компанії немає. Немає ніякої юридичної особи, яка б могла мати просто хоча б банківський рахунок. Тому це просто банда. Яким же чином вона з'явилася?
Знову-таки треба зробити крок назад. На превеликий жаль, треба це поступово розповідати для того, щоб заглибитися в тему. В Сирії була війна, яка тривала фактично, здається, з 11-го чи з 12-го року. І саме в Сирії з'явилася організація, яка називалася «Слов'янський корпус». І от «Слов'янський корпус» також називала себе ЧВК, приватною військовою компанією. У 2013 році бійці цієї організації, «Слов'янський корпус», які поверталися до Росії, були заарештовані співробітниками ФСБ, і деякі з них отримали дуже, якби, такі довгі тюремні строки. Тобто, фактично, всіх цих найманців засудили за російським законодавством. І от саме з цієї спільноти вийшла людина, яка, власне, або уникнула якимось чином покарання кримінального, або, власне, домовилась зі спецслужбами якимись і, власне, не потрапила до тюрми. Цю людину звали Дмитрій Уткін. І позивний в нього був Вагнер. І ось саме Дмитрій Уткін, який, до речі, виходить з України, в нього батьки були на Україні жили, і мати тривалий час жила на Україні, навіть коли вже почалася війна з Росією 2014 року. Так от, Дмитрій Уткін на замовлення Пригожина, який надав своє фінансування, і при підтримці Міністерства оборони Росії, Дмитрій Уткін сформував першу групу, яка поїхала спочатку до Луганської області, вже коли в квітні-травні місяці 2014 року вже були протистояння, були конкретні бої. Так от ця група під керівництвом Дмитрія Уткіна-Вагнера, вони прибули до Луганської області і, власне, включилися в війну на стороні Російської Федерації, виконуючи, власне, там якісь специфічні ударні операції. І саме група Дмитрія Уткіна, Вагнера, вона несе відповідальність за збиття українського Іл-76 червні 2014 року був збитий український Іл-76 з загальною кількістю загиблих, здається, 40 десантників і 9 членів екіпажу, які загинули на цьому літаку в момент, коли Іл-76 заходив на посадку в аеропорту Луганську. Два бійця групи Вагнера, цього, які підпорядковувалися Уткіну, вони використовували ПЗРК «Ігла» і, здається, другим пострілом з ПЗРК «Ігла» збили український Іл-76 і в катастрофі загинули 49 наших воїнів. І от, власне, з того часу ми ведемо літопис воєнних злочинів людей, які так чи інакше були, власне, причетні до діяльності групи Вагнера, вбивали українців, воювали не тільки в Україні, а й в інших локаціях. Тобто, ну, власне, з травня-червня 2014 року за ними здійснюється прицільний моніторинг, здобувається розвідувальна інформація, в тому числі з відкритих джерел. І, власне, є вже, ну, можна написати енциклопедію в декількох десятках томів про те, що вони робили і скільки людей вони вбили в Україні, в Лівії, в Сирії, в Центральноафриканській Республіці, в Судані, в інших локаціях. Також відомо про їх роботу в Венесуелі, здебільшого охоронну і так далі, тому подібне. Я так розумію, що ПВК, перепрошую, я так розумію, що ПВК Вагнер, ну, як ви кажете, не компанії, а банда, це не єдина тактика, приватна банда, яка воює чи в Україні, чи в Сирії, чи в Лівії. Ну, з моєї точки зору, дійсно, коли в Міністерстві оборони Росії зрозуміли, що виявляється, таким чином можна непогано заробляти кошти, в тому числі просто крадучи з бюджету і кажучи там в адміністрації президента Путіна або ще комусь, або слідчим органам казати, що ну дивіться, ну це ж ми використовуємо для прикриття, для того, щоб вирішувати завдання Росії за межами Росії, там, де ми не можемо використовувати нашу регулярну армію, і тому ми ось використовуємо такі, значить, під дахом якихось невідомих організацій використовуємо цей силовий важіль. Я думаю, що в Міністерстві оборони Росії зрозуміли, що це можна робити, що на цьому можна добре наваритися.
І після того, як люди це зрозуміли, стала з'являтися інформація про інші бренди. Наприклад, приватну військову компанію «Патріот» була така назва, потім «Туран» ще була така назва. Насправді, знову ж таки, ніякими компаніями це не є. Це є просто назвами, брендами прикриття для бійців, наприклад, Сил спеціальних операцій Росії, для спецназу ГРУ Росії. Тобто вони фактично це бійці, які можуть бути відправлені там у відпустку на 2 місяці. І в цей час, власне, бути найманцями, виконувати завдання, які їм поставили в Міністерстві оборони, тільки казати, що це не російські військові, а без знаків опізнання вони можуть там казати, що це там ми ЧВК, чи ми там Патріот, чи ми Туран, чи там той самий Вагнер і так далі. Тобто, сама група Вагнера до певної міри є феноменом, тому що вона напряму не підпорядкована, на мій погляд, самому Шойгу. І в певний період між Шойгу і Пригожиним був на цей, з цього приводу конфлікт. Ну, знову ж таки, ні підтверджень, ні спростувань цьому факту немає, однак достеменно відомо, що, наприклад, місто Пальміра в Сирії брали 2 рази. Чому брали 2 рази? Тому що Шойгу був дуже спішив доповісти президенту Росії про те, що Пальміра нарешті взята. А насправді в перший раз штурмували Пальміру, місто Пальміра в Сирії, штурмували саме бійці групи Вагнера. І коли Шойгу сказав, що ми взяли Пальміру, то Пригожин дуже образився, тому що це не ви взяли Пальміру, а це ж вагнерівці взяли Пальміру. І не виключено, я не виключаю ситуації, що вони просто могли залишити місце, щоб показати Шойгу, ну давай тепер бери, тепер ти ж сказав, що взяли, от давай тепер бери сам. І, власне, це зайшло на другий кол. Знову ж таки, ну це така інформація, яка отримується аналітичним шляхом. Ми немає розвідувальної інформації в мене безпосередньо, тому що її немає в відкритих джерелах, це експертні оцінки. Та розвідувальна інформація, яка є в Головному управлінні розвідки України і в СЗР, і в СБУ, вона не розкривається. Тому я можу говорити тільки про те, що або своїм розумом дійшов, або чув десь у експертів українських або за кордоном. Чому так стало, що оцими приватними бандами так керує не Шойгу, а Пригожин, кухар Путіна, якого називають, так? По-перше, того, що в нього є гроші, і він може це собі дозволити. По-друге, що він сам обрав собі таке хобі. І в такого його хобі є, скоріше за все, покровитель в адміністрації президента РФ. З моєї точки зору, таким покровителем міг бути Олексій Громов, який був першим заступником керівника адміністрації президента Росії. Але, знову ж таки, це тільки домисли. Якимось чином, дійсно, Пригожин став дуже спроможним демонструвати Путіну свою нескінченну лояльність. Тобто це людина безвідмовна, яка могла виконати будь-який наказ, не зважаючи ні на свої навіть інтереси, не зважаючи ні на що, ні на те, скільки грошей треба витратити. Внаслідок цього він отримав практично безлімітний доступ до тендерів Міністерства оборони Росії. Тобто він фактично кормить всі збройні сили Російської Федерації. Він постачає туди продовольство, їжу якусь, власне, там дійсно якусь кухню. Тобто прізвисько кухаря не просто так до нього приліпилося. Звичайно, що він немилосердно краде з цих бюджетів, з цих тендерів, але більшу частину, або не більшу, ну, але якусь значиму частину з того, що він краде на цих тендерах, він використовує саме для того, щоб фінансувати ось такі неформальні бойові дії в різних гарячих точках на планеті. І цим він є дуже цінний, чомусь, власне,
робота, яка до нього не получалася ні в кого, і ніхто не міг це побудувати власне, покласти на рельси, щоб воно нормально їхало. Чогось в нього вийшло, і він став це робити, тому він став лояльним. Якщо в тебе є така лояльна собачка, яку ти можеш нацькувати на кого завгодно, власне, навіщо її міняти? Треба її берегти і давати йому більше тендерів, щоб він більше крав, і на ці вкрадені гроші фінансував ще більше операцій цієї групи Вагнер. Чи правда з біографії Пригожина, що в 80-х він був звичайним злодієм, який лазив квартири, крав магнітофони, душив якусь жінку, вкрав в неї чоботи і сережки? Так, да, дійсно, він був засуджений за розбій, за спробу вбивства. Ну, там принаймні було два вироки, які я бачив, і дійсно знайшли ці документи, які намагалися дуже щільно приховувати. Здається, про них писала «Медуза», російське видання в екзилі, потім «Розбалт», ще декілька видань. Тобто дійсно в 80-х роках він був затриманий за розбій, за банальний гоп-стоп. Він був заарештований, відсидів, і після того, як він відсидів, наприкінці, власне, ну, тобто після вже розвалу, розпаду Радянського Союзу, саме кримінальний світ Санкт-Петербургу якимось чином його, ну, власне, виплеснув на поверхню цієї пільни, там так само, власне, як і Путіна. Тобто Путін же ж також є, по суті, частиною кримінального світу Санкт-Петербургу з його близьким товаришем і другом і соратником Барсуковим Кумаріним, який, власне, очолював одну з банд Тамбовського ОПГ. І Пригожин, по суті, тримав ресторани, де вирішувалася велика чисельність питань, в тому числі грошових питань, серед бандитів. І, власне, тому Пригожин був такий «принісі, падай, іди нафіг, не мішай». Він виконував все дуже сумлінно і таким чином став досить популярним в цьому світі. І потім, коли Путін став частиною мерії Санкт-Петербургу і вже вирішував бандитські питання високого такого ешелону, тобто запрошував іноземних інвесторів, намагався їх там розвести, то Пригожин також його забезпечував, в тому числі кейтерингом, зустрічами. Це все дуже важливо. Ну і, власне, я так думаю, що тому, що він мав дуже близький доступ до кримінального світу, то мова йшла не тільки про обіди і вечері. Мова йшла там, я думаю, і про інші увеселительні заведення, де в ефірі будь сказано. Але, власне, він став саме для досугу людей досить такою людиною, яка виконує побажання і забагання. Я так розумію, ви не хотіли в ефірі говорити про борделі, так? Я не виключаю цього, хоча, знову ж таки, ні можливості ні підтвердити, ні спростувати це не можна, тому що немає документальних свідчень. Більше того, я вважаю, що дійсно в Санкт-Петербурзі, навіть в правоохоронних органах, якщо була така інформація, вона старано підчищена, тому що вага Пригожина в самому Санкт-Петербурзі зараз наближається до ваги губернатора. Тобто він може з ноги зайти в якийсь правоохоронний орган, когось може звільнити, комусь може дати грошей для того, щоб підчистити взагалі всю цю інформацію. Але з огляду на те, який в нього був бекграунд, якими він володів можливостями, ну, де ресторан, там, власне, і дівчата, де дівчата, там і веселощі, де веселощі, там і довірчі стосунки, компромат, можливість підгадати місце і час для ліквідації конкурентів і так далі, тому подібне. Тобто я думаю, що саме 90-ті роки з нього виліпили дуже потрібну людину, таким саме менеджером умовним в лапках, як Путін, який не гребував нічим. Якщо треба гроші, значить гроші. Якщо треба там прийняти, вибачте, Герхарда Шрьодера і навести йому там проституток кудись, чи в номер, чи в баню, то, будь ласка, ми і це організуємо. Ну і так далі, тому подібне. Я вважаю, що такі люди, для таких людей, як Путін, вони є незамінними. Тому що, по-перше, треба, щоб вони були абсолютно лояльними, аж до крові в зубах. Тобто, щоб нікуди нічого не злили, не розказали. І треба, щоб вони були сталими, тобто, щоб вони не змінювалися, щоб не випускати інформацію, щоб була тільки одна людина, яка знає щось більше, ніж решта,
І таким чином тоді ця людина з тобою все твоє життя. Вона забирає в тебе, вона працює з твоєю брудною білизною і нікому її не показує. Гаразд, в мене лише такі два уточнюючі питання. Насамперед, скільки загалом може бути в цих приватних бандах найманців, яка їхня чисельність, і яка кількість вже ліквідована в Україні? На превеликий жаль, за останній рік не ведеться, навіть я не чув, щоб в спецслужбах велася робота по підрахунку і по моніторингу цієї ситуації. На стрільки, власне, в період 2019-2020 років, я точно знаю, що така інформація підсумовувалася, це робили Служба безпеки України, генерал-майор Ігор Гуськов, який очолював апарат Служби безпеки України, і він безпосередньо був відповідальним за всю інформацію, яка стосувалася групи Вагнера. На мій погляд, мало людей в Україні знають стільки, скільки знає він. І друге, це, власне, головне управління розвідки і його керівник пан Дурба, який, власне, вів операції проти Вагнера, вагнерівців безпосередньо. На той момент мова йшла про цифру від 5 до 7, ближче до 7 тисяч осіб. З моєї точки зору, з огляду на широкомасштабну агресію Росії проти України, ця цифра могла подвоїтися. Ну і, власне, загиблих, я вважаю, що не менше 60%, тобто мова також йде на тисячі загиблих, які просто ні учтьонка. Головна перевага, головна прелість групи Вагнера полягає в тому, що за цих людей жодна посадова особа в Російській Федерації абсолютно не несе ніякої відповідальності. Тобто, це якісь люди, які мали кредити, яким треба було гроші, вони прийшли в Україну, вмерли, їх розірвало, десь прикопали, змішали з землею, все, немає людини, немає проблеми, вона ніде не значиться, немає військової частини, до якої вона була прикріплена, немає людини, немає проблем. Більше того, я повністю впевнений, що велика чисельність середньої руки емісарів, які здійснюють набір в ці приватні військові компанії, вони також роблять на цьому бізнес, тому що людина, яка є напередку, власне, яка служить в цій групі Вагнера, вона отримує досить значну зарплатню. Цю зарплатню можна затримати на тиждень, на два тижні, на місяць. Ну, навіщо тобі гроші, якщо ти постійно воюєш? Тобі потім все віддадуть і ще дадуть премію за те, що там гроші потримав. Цей час половина цього персонального складу цієї групи Вагнера благополучно гине під ударами російської української артилерії або російського friendly fire. І, власне, у командирів і у цих емісарів середньої руки залишається велика чисельність грошей. І вони просто неочтені. Тобто вони нібито повинні бути передані або військовослужбовцям, не військовослужбовцям, а бойовикам Вагнера, або їх родичам. Але ніде це не записано. Ніде цих відомостей немає, тому що немає юридичної особи. І родичі загиблих жодним чином не можуть витребувати ці гроші собі. Я вважаю, що це дуже зручний бізнес. Тобто ти пообіцяв людині заплатити їй за те, що вона буде вбивати українців. Вона приїхала в Україну, провоювала місяць і загинула. Чудово, в тебе є її гроші, і ти можеш їх нікому не віддавати, покласти їх собі в карман. І на сам кінець, пригадуєте історію з провалом спецоперації «Вагнергейт», та, коли мали затримати вагнерівців, чи ось цей удар по Попасній, знищення їхнього штабу, чи є такою помстою і реабілітацією? Я не думаю, що це є якимось чином пов'язано, тому що я жодного разу не чув, щоб за останні два роки хтось прицільно займався темою вагнерівців. Ще раз повторюся, що на етапі 2015-2019 років були безпосередні посадові особи, яких я знаю, які займалися цією темою. На даний момент, за останні два роки, я про таких осіб не чув. З нами був Дмитро Золотухін, очільник Інституту постінформаційного суспільства. Це були «Львів Медіа». Дивіться, підписуйтесь та коментуйте. Поменше нам вагнерівців і побільше бавовняного сезону в Криму.